Жимолостістівна культура давня, вона здатна понижувати артеріальний тиск, покращує зір, проста і легка у вирощуванні, не вимагає великих зусиль, росте на різних ґрунтах. Доброго дня! Мене звати Михайць Любов Ярославівна, і я є співвласником журналу «Сонцесад». Сьогодні ми з вами знаходимося на приватній невеличкій ділянці з насадженнями жимолості гістівної. Сьогодні 23 червня 2021 року. У серпні минулого року ця ділянка була закладена досить новими перспективними сортами жимолості. А сьогодні ми хочемо показати вам, як вона плодоносить через рік після посадки і які сорти варто посадити у себе на приватній ділянці. В першу чергу хочу розповісти трошечки про жимолость їстівну, як культуру, яка варта особливої уваги і повинна, на мою думку, бути у кожному саду, на кожній присадибній ділянці садівників-аматорів. Закликаю і заохочую вас посадити у себе на ділянці жимолості стівну як культуру особливо цікаву, особливо корисну для здоров'я, яка також росте в природних умовах і там вважалася взагалі лікарською рослиною, яка здатна покращувати самопочуття, яка покращує зір у людини, яка сприяє кращому артеріальному тиску, тобто вона здатна понижувати артеріальний тиск, покращує вміст цукру в крові. Жимолостістівна культура давня, вона має давню історію і з давніх давен уже вирощується на присадибних ділянках і, звичайно, росте і в природі. Це культура дуже, скажімо так, проста і легка у вирощуванні, і нею може займатися практично кожен. Культура, яка не вимагає великих зусиль, росте на різних ґрунтах, від слабокислих до лужних, яка не вимагає особливих умов для вирощування, дуже добре почувається у нас, в нашому кліматі, тому що витримує до мінус 34 градусів морозу і також невразлива на ранньовесняні заморозки. Добре почувається навіть при мінус 7 градусах морозу ранньою весною, коли відбувається цвітіння. Багато хто із наших читачів вже знає і має у себе на ділянці, вирощує різні сорти жимолості їстівної. Але у декого, напевно, особливо хто вирощував ці сорти 30-20-річної давності, є якесь трошечки, можливо, неоднозначне і деколи негативне враження в зв'язку з тим, що ягоди на цих сортах були дрібними, гіркуватими на смак, вони обсипалися при повному достиганні, вони були дуже маловрожайними. На щастя, селекція не стоїть на місці і за цей час було виведено багато цікавих, вартих уваги нових сортів, особливо сортів канадської селекції. Сьогодні хочемо особливо наголосити на трьох із них, які варті особливої уваги. Це Borel Beauty, Borel Beast і Borel Blizzard.